До речі, я би хотів звернутися до усіх хейтерів, усіх гумористів в цій країні. Кожного разу, коли ви когось з нас називаєте клоуном, ви навіть не уявляєте, який великий комплімент ви нам робите. Тому що це одна з найважчих робіт. Так можуть називати і думати, що це образа тільки ті, хто ніколи клоуном не працював. Тому спасибі вам за таку високу оцінку наших старань.